Якраз перед самим Новим роком, коли більшість з нас чи всі готувалися святкувати і Новий рік, і Різдво Христове, Кабінет міністрів схвалив і скерував до Верховної Ради України проект закону з короткою назвою «Про працю» за номером 2708, за яким намагається, як вони говорять, лібералізувати трудове законодавство. Про ці свої наміри окремі представники правлячої більшості в Верховній Раді говорили ще раніше, зокрема, у жовтні на бізнес-форумі у місті Києві голова профільного комітету Верховної Ради України Галина Третьякова так і сказала, що будемо лібералізувати трудове законодавство і трішки подискримінуємо найманих працівників. Оце слово «трішки», воно вилилося у проєкт закону, у куций проєкт закону, який має 98 статей, за яким скасовується Кодекс законів про працю України, Закон про оплату праці, закон про відпустки. І мої колеги-юристи, вони детальніше зупиняться на загрозах і викликах цього законопроекту, що буде стосуватися найманих працівників. Я тільки дам деяку загальну характеристику і скажу, що законопроект формувався утаємничено, без будь-яких консультацій з соціальними партнерами. Жодних перемовин ні з профспілками, ні з роботодавцями. Розробник, а це саме було Міністерство розвитку економіки, торгівлі і сільського господарства, не проводили. Хоча це передбачають нормативні процедури. Свій законопроект вони сформували на свій власний розгляд, на догоду, на нашу оцінку, олігархічному бізнесу і транснаціональним компаніям. Яким чином вони хочуть пов'язувати дію законопроекту із збільшенням кількості робочих місць на 1 мільйон, що це дасть можливість більш швидшого працевлаштування людей на робочі місця. От тут з жодної логіки ми не вбачаємо і не розуміємо, як це може відбуватися. От то, що буде прискорене звільнення найманих працівників, це однозначно. Но прискорений прийом тут ним навіть і не пахне. Вони не звертають уваги на Конституцію України, про те, що саме цим законопроектом порушується низка статей Конституції. Ну, зокрема, основна стаття 22, яка говорить, що прийняття нових законів чи внесення змін до діючих не повинно звужувати прав і свобод громадян. А саме соціально-трудові права громадян в даному випадку будуть і звужуватися, і порушуватися, і дискримінуватися. Порушується низка конвенцій Міжнародної організації праці, які ратифіковані українською державою. Їхня ратифікація означає, що це вже є частиною національного законодавства. Недарма міжнародні інституції, це і Міжнародна конфедерація профспілок, Європейська конфедерація профспілок, 40 національних профоб'єднань і організацій світу висловили підтримку позиції українських профспілок і звертаються до української влади не робити таких, на мій погляд, нерозумних кроків. Федерація профспілок України, коли отримала, побачила цей законопроект, відразу висловила свою рішучу незгоду з цим законопроектом. Спільним представницьким органом був напрацьований альтернативний проект закону, який через народного депутата України, нашого колегу, голови Конфедерації вільних профспілок України, був теж поданий у Верховну Раду України. Ми були схильні до соціального діалогу. Ми відкриті для спілкування, для дискусії. Ми розуміємо, що краще домовитися, ніж потім конфліктувати між собою. Але до нас не дослухаються, нас навіть не хочуть чути. І коли 16 січня цього року Федерація профспілок України скликала всеукраїнське профспілкове віче саме з розгляду цього питання, на яке запросила президента, прем'єр-міністра, голову Верховної Ради, прийдіть, послухайте, поспілкуємося. Жоден із очільників держави і навіть їхніх представників на таку зустріч не прийшов. Коли з нами не хочуть спілкуватися в кабінетах, з нами будуть спілкуватися на вулиці. Сьогодні держава зацікавлена в економічному розвитку і громадянському спокої. Так зважайте на думку сторін соціального діалогу. На жаль, не прислухаються і до таких пропозицій.
Ми маємо народних депутатів України, 5 мажоритарних округів Тернопільської області. Ми теж звертаємося до всіх народних депутатів, які обрані від Тернопільщини. Якщо буде прийнятий такий закон, його дія стосуватиметься майже 200 тисяч найманих працівників, які офіційно працюють в Тернопільській області. Навіть якщо не є старше покоління, працюють їхні діти і внуки. Не можна голосувати за такий закон. Його треба просто відхилити і розпочати роботу на тристоронній основі. Але ж для того, щоб не дискутувати, вибрали зовсім іншу позицію. Зокрема, міністр Милованов і голова комітету Верховної Ради Третьякова, вони почали кампанію публічної дискредитації профспілок у засобах масової інформації. Тому ми вимагаємо відставки міністра Милованова зі своєї посади, а також, щоб Верховна Рада розглянула питання про доцільність перебування на посаді голови профільного комітету Верховної Ради пані Галина Третьякова. Я б хотіла звернути увагу всіх осіб працездатного віку, ті, що мають роботу, ті, що в пошуку роботи, студентство, яке невдовзі буде шукати роботу, щодо тих загроз, які несе в собі урядовий законопроект. Дійсно, ми успадкували з радянської доби Кодекс законів про працю України. Він не в повній мірі відповідав потребам часу, можливо, він потребував усучаснення, але те, що нам пропонує уряд у своєму законопроекті про працю, це просто нівелювання і руйнація всіх вибудованих руками соціальних стандартів, які існують на даний момент в нашій державі. Я звертаю увагу на те, що станом на сьогодні всі соціальні пільги, гарантії, компенсації, вони виписані в законі та підзаконних нормативно-правових актах. Тобто роботодавець зобов'язаний їх дотримуватися. Він не може самовільно з власної ініціативи їх скасувати, зменшити чи обмежити. А якщо він такі дії вчиняє, він повинен нести відповідальність відповідно до чинного законодавства. Що натомість нам пропонує уряд? Він пропонує ці відносини перенести на договірну площину. Якщо роботодавець з працівником домовиться про те, що в нього буде більша зарплата, додаткова відпустка, якісь пільги, компенсації за шкідливі умови – добре. Якщо не домовляться, ну, значить, працівник погано відстоював свої права. Але чи в рівних умовах перебуває працівник і роботодавець? Звичайно, ні. У працівника є освіта, є досвід, є знання, є навики і є потреба заробляти, щоб утримувати себе і свою сім'ю. Натомість роботодавець має капітал, має засоби, має пропозицію для нього, і він, звичайно, у більш вигідних і кращих умовах, чим перебуває працівник. Отже, говорити про рівність якусь в момент укладання трудового договору, на жаль, ми не можемо. Не настільки соціально відповідальні у нас роботодавці, щоб говорити, що вони перебувають в рівних правах з працівником. Що пропонує нам уряд? Він, якщо умовно розділити трудовий шлях працівника на прийняття на роботу, сам процес здійснення трудової функції та звільнення з роботи, кардинальних негативних змін зазнає кожен з цих етапів. Отже, запроваджується обов'язкове укладання письмових трудових договорів. Причому уряд пропонує суттєво розширити коло таких договорів. Це безстроковий трудовий договір, строковий. Вводяться нові для українського законодавства поняття короткострокового трудового договору, договору з нефіксованим робочим часом, сезонний, учнівський трудовий договір та трудовий договір з домашнім працівником. Ну, безстроковий трудовий договір, зрозуміло, робота має постійний характер, працівник влаштовується на роботу на постійній основі. А от проблеми виникають тоді, коли мова йде про строкові трудові договори. Надано право роботодавцю, окрім того, що якщо робота носить тимчасовий характер або є бажання працівника, також укладати такі договори, коли є угода сторін. Що тягне за собою така новація? Така новація тягне укладання таких договорів, навіть якщо робота буде мати постійний характер. Таке укладання договорів строкових буде на бажання роботодавця, і вона буде тримати у напрузі працівника, тому що він не знає, чи буде продовжено з ним цей трудовий договір після завершення строку, чи не буде. Отже, він буде менш інтенсивно відстоювати свої трудові права. Короткострокові трудові договори укладаються
якщо у випадку прийняття цього закону, будуть укладатися на строк до 2 місяців. І звільнення працівника можливо при повідомленні за 3 дні, причому навіть в смс-повідомленням. Прописується в трудовому договорі, яким саме чином роботодавець має повідомити працівника про припинення такого трудового договору. Найбільша проблема виникає з таким трудовим договором, як з нефіксованим робочим часом. Це взагалі новація для українського законодавства. Це означає, що працівник буде залучатися на роботу тільки в ті дні і в ті години, коли виникне потреба в роботодавця його залучити. І якщо працівник відпрацював протягом облікового періоду, протягом місяця, 8 годин, вважається, що він працевлаштований. Ну, давайте уявимо, яку заробітну плату принесе додому цей працівник і що зарахується до його стажу роботи. Такі трудові договори – це саме звичайне приховування безробіття. Працівник ніби працевлаштований, але фактично назвати його зайнятим неможливо. Це не відповідає дійсності. В трудовому договорі буде прописано всі права, обов'язки роботодавця, працівника, буде визначено розмір заробітної плати працівника, тривалість відпустки та інші додаткові умови. В чому загроза? Загроза в тому, що цей урядовий законопроект дозволяє в трудових договорах прописувати умови, які можуть погіршити становище працівника порівняно з чинним законодавством. Наприклад, встановлена нормальна тривалість робочого дня 40 годин на тиждень, але дається можливість між погодженням роботодавця і працівника укласти трудовий договір з іншою тривалістю робочого часу. Те саме стосується відпусток і основних, скажімо так, умов праці. Погіршується становище працівника порівняно з чинним, з діючим законодавством щодо щотижневого відпочинку. Щотижневий відпочинок повинен бути не менше ніж 24 години протягом кожного 7-денного періоду. Що це таке? Це означає, що фактично може бути запроваджений не 5-денний, а 6-денний робочий тиждень. Тривалість роботи між змінами – 12 годин. Станом на сьогодні це подвійна тривалість зміни. Можливість залучати працівника до надурочних робіт без обмеження в часі. Станом на сьогодні є обмеження 120 годин на рік. Це обмеження знято. Тобто працівниками роботодавець може залучати скільки йому завгодно часу до виконання його функціональних обов'язків. Причому суттєво зменшується норма щодо оплати таких надурочних робіт. Пропонує нам роботодавець платити за таку роботу у підвищеному розмірі лише на 20%. Станом на сьогодні це подвійна оплата. Аналогічно, залучення працівників до роботи в святковий, неробочий, вихідний день також оплачується з розрахунку 20%. Мотиваційна складова праці в такі дні фактично зникає. Хто буде зацікавлений в тому, щоб вийти на роботу у святковий день, якщо він отримає всього-навсього на 20% більше? Але особливу стурбованість викликає в профспілок питання звільнення працівника. Фактично, роботодавцю надані необмежені можливості для звільнення. У своєму інтерв'ю міністр Милованов каже, що це відновлення справедливості. Тому що якщо працівник має право повідомити керівника за 2 тижні про своє бажання звільнитися, аналогічне право потрібно надати і керівнику, вони ж мають бути в рівних умовах. Але про які рівні умови ми говоримо? Якщо керівник за власним бажанням, тому що в нього поганий настрій чи у нього сьогодні таке бачення, може звільнити працівника, якщо у нього на підприємстві установчій організації не планується ні скорочення, ні оптимізація, ні зміни істотних умов праці. Ми працюємо в звичному режимі, але саме цей працівник повинен бути скорочений, повинен бути звільнений. Навіть таке поняття, як скорочення, не застосовується. І пропонує уряд дотримання тільки кількох умов. Ну, перша умова – це бачення і бажання керівника. І це завчасне повідомлення працівника про таке звільнення. Це завчасне повідомлення буде залежати від строку
його зайнятості на даному підприємстві, установі чи організації. Отже, якщо він працює до півроку, його попереджають за 15 календарних днів. Якщо до 5 років – за місяць, від 5 до 10 років – за 2 місяці, якщо він більше 10 років працює на даному підприємстві, його попереджають за 3 місяці, і він на цілком законних підставах буде звільнений з роботи. Наш уряд дуже заявляв, що він дуже турбується про жінок, ви пам'ятаєте? Ми повинні створити рівні умови чоловіків і жінок в праці, в зарплаті, в відпочинку. От наведу приклад, як уряд турбується. В цьому законі, пам'ятаєте, в нашому законі про відпустки була стаття така 19, яка крім того, що надавала відпустку по вагітності пологу до 3 років, до 6 років, надавала право на 10 чи 17 максимально днів жінкам, які мають двох. Я навіть зачитаю їх редакцію, які це категорії були. Жінка, яка працює, має більше двох або більше дітей віком до 15 років, дитину інваліда, або яка усиновила дитину, матері інваліда з дитинства групи А, першої групи, одинокій матері, батько дитини, інваліда з дитинства під групи А, першої групи, який виховує її дитину без матері, а також особі, яка взяла дитину під опіку, або дитину інваліда, прийомно, одному з прийомних батьків надавалася щорічно оплачувана відпустка. Зараз цей уряд про це забув і зовсім не. Сказано тільки, що у переліку тих, переліку відпусток є тільки залишили дві категорії. От. Відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами та відпустка по долі за дитину досягне нею трирічного віку. Тобто це така турбота про наших матерів, про наших дітей. Це називається соціальний захист. Уряду ж ми спеціально підвищили соціальний захист. Ми перерівнюємо умови працівників і роботодавців. Далі, оце тільки одна із тих позитивних в лапках напрацювання нашого нового уряду. Беремо далі. У нас була ще стаття 25 закону про відпустки щодо надання в обов'язковому порядку працівникам відпустки без збереження заробітної плати. Тому переліку було 18 пунктів. От. В даному випадку вони зберегли, але тільки всього-навсього зберегли тільки 8, ні, навіть не 8, 5 тільки видів тих. От як я назову, зараз пройдуся по ньому, що скасовується фактично. Працівникам, діти яких, наприклад, поступали в навчальні заклади, а треба дитину відвести на екзамени, бо, хоча, кажуть, зараз не треба цього, тому що є підсумкова атестація, але ми пам'ятаємо, що всі вищі навчальні заклади ще мають профільний екзамен, що крім цього. І якщо дитину везе до Києва чи куди там інший, треба як мінімум 3 суток. Тож. Ми запитували там, на урядовій лінії, а як же тепер бути. А вони кажуть, а ви там вписали, що пам'ятаєте, є ще була 26-та, ми писали в цю статтю, що 30 днів календарних за сімейні обставини може працівник використати. Але пам'ятайте, що 25-та – це стаття, яка говорила, що роботодавець зобов'язаний в обов'язковому порядку надати цю відпустку. 26-та – ця, що вони говорять, це має право. Тобто керівник може, якщо захоче, надасть, а захоче, не надасть. Він каже, вибачай, будь ласка, або на неї гнівається, або немає чим замінити то все. І він, вибач, другий раз буде, другого разу не може бути. Інші випадки. Ветерани праці мали 14 календарних днів. Сумісникам це поняття скасовано взагалі, не знаю, як воно буде. Далі. Працівникам, які допущені до екзаменів вищі навчальні заклади, самим працівникам надавали. Працівникам за хворим залишили. У разі смерті рідних по крові залишили далі. Особам, які одружуються, була така відпустка до 10 календарних днів, де роботодавець зобов'язаний був надати. Це скасовують, такого немає. Інваліди першої, другої групи мали 60 календарних днів, їм залишили 30 календарних днів. Далі. Інваліди третьої групи мали 30 днів, їх забрали взагалі. Пенсіонерів теж мали право 30 днів забрали. Далі, особливо ті працівники, які мали заслуги перед батьківщиною, теж мали 21 календарних днів. Все забрано. От, учасника війни, то фактично скорочено до мінімуму. Далі, в нас є така стаття 10 була в законі про відпустки, тому що якщо прийме цей закон, то ви знаєте, сказав Андрій Володимирович, що втрачає силу закон про відпустки, де чітко було розмежовано. Тривалість, мінімальна тривалість по категоріях, по галузях відпусток, порядок надання чітко відпустки. От в нас освіті, я представляю освіту, в нас в освіті було записано, що педагогічні працівники, педагогічним працівникам відпустка повної тривалості надається незалежно від часу прийняття на роботу. Тому що основна відпустка, пише, педагогічним працівникам надається у літній період.
Ви знаєте, що навчальний період триває до 30 червня, два місяці – це літній період. І тому було так, зараз норма викинута, тоді питається, якщо працівник прийде в квітні, травні, в лютому, то що йому, відпустку немає, маємо права надати тепер, тільки чи на тих 10 днів, чи 2 дні всього, на що він літом буде робити, знову невизначеність, повисло так. Далі, оплата праці, в законі зараз, в їхньому законі сказано, що до початку відпустки повинна бути виплачена заробітна плата за час відпустки. Пам'ятаємо попередню редакцію, де написано було, що не менше, як за 3 дні зобов'язані були виплатити цю відпустку. І при цьому працівника повинні були попередити про початок відпустки не менше, як за 2 тижні. Це і норма викинута. А чому? Тому що там писало, якщо цього роботодавець не зробив, то працівник мав право відмовитись від відпустки. Зараз цього немає і не виплатили. Вибач, будь ласка, до побачення, наказ видав. Як буде, не знаємо. Оце тільки з тих таких відпочинкових розділів. Мене ще хвилює розділ представництв. Це цілий розділ був Кодекс законів про працю, колективне договірне регулювання, коли закон про колективні договори, угоди. Але читав я статтю 10 представництво і пише, що представником працівників є уповноважений, визначений трудовим колективом. Ну, але в колективі є різні категорії, є профспілки, є ті, що члени профспілки, є що не члени профспілки. Як вони будуть визначати? Візьмемо закон про колективні договори і угоди. Там чітко написано, що представником від працівників є профспілкова організація, виборний профспілковий орган. При відсутності профспілки трудовий колектив обирає собі інший орган чи представника. От. Там було врегульовано, коли існує 2 чи більше профспілки. Написано, що створює спільний виборний орган. Як він має діяти, як він має включатися. На даний час не буде зрозуміло. Нонсенс права фактично. Взагалі цей закон, мені здається, прийнятий для того, щоб знищити таке поняття, як громадський контроль за роботодавцем.